Офіційний статус для політичних бранців Кремля та матеріальна допомога для їх родин. Вирішити ці питання та донести до міжнародних інстанцій правду про репресії в окупованому Криму до Києва приїхали родичі кримських політв'язнів. Що вони почули в чиновницьких кабінетах та що розповідають про ситуацію на окупованому півострові, слухали наші журналісти. Еміне Алюманова – мати Рефата Алімова. Він наймолодший серед кримських політв'язнів, йому всього 27 років. Вже більше 2 років Рефат за надуманими звинуваченнями в тероризмі та причетності до забороненої в Росії організації Хізбут-Тахрір утримується в СІЗО. Мати зі сльозами згадує, як озброєні люди увірвались до їх будинку за сином. Не представившись, ничего, меня просто запихали в дом, я была во дворе. И я когда задала вопрос, я не поняла, а вы кто такие, чего вы пришли? Единственное, что они мне ответили, нам нужен Алимов Рефат. Да, это мой сын. И что? Он спит. Давайте его сама разбужу. Нет, мы пойдем сами. Ну, естественно, как они это себя ведут постоянно, беспредельно. У Київ родичі кримських політичних бранців приїхали групою. За 2 дні вони провели низку зустрічей з українськими і європейськими урядовцями, дипломатами і правозахисниками. Від української влади хочуть, аби Київ надав їх рідним офіційний статус політичних в'язнів. Безусловно, 2 самых основных момента – это получение статуса политзаключенного, официального статуса, который был бы закреплен в законе. И второе – это мы спрашивали о том, как быстро будет принят порядок реализации постановления Кабмина о поддержке, о оплате услуг адвокатов, о социально-бытовой поддержке семей политузников. Фінансова допомога родинам політв'язнів – одна з найактуальніших проблем, яка, на жаль, вже тривалий час не вирішується. Зараз основну допомогу родини кримських бранців отримують від співвітчизників. Люди самі збирають гроші на адвокатів. Біда об'єднала народ, але допомога держави дуже потрібна. Я приобрела новую семью. Хочу сказать, что огромная помощь от нашего народа нам идет и в материальном плане, и в моральном плане. И хочется, конечно, поблагодарить огромное Асафу по-татарски и всем тем, кто помогает нам. И огромное спасибо неравнодушным людям, даже не мусульманам, которые нас поддерживают в такую трудную минуту. Частина родичів кримських бранців Кремля сьогодні вирушила до Варшави. Там про безчинства Росії в окупованому Криму розкажуть на сесії ОБСЄ. Вікторія Бойко, Владислав Стужук, Іслам Пінка, Заман, АТР.